Добрий вечір. Ла студія продовжує свою роботу. І наразі говоримо про вакцинацію. Стартувала масова вакцинація по всій Україні. В Одесі протягом вихідних днів працювали 3 центри, де можна було будь-кому провести щеплення. Навіть вакцинували цілі родини. Просто треба було прийти, встати у живу чергу, мати при собі паспорт та код, і можна було зробити щеплення. Чи насправді вакцинація була масовою? Поговоримо зі Світланою Галич, докторкою медичних наук. Світлано, вітаю вас і дякую, вітаю, що ви прийшли. Я знаю, що ви від Центру громадського здоров'я маєте останні дані. Чи насправді все було настільки масово? Я знайшла дані від Департаменту охорони здоров'я міськради, що на 15-ту годину неділі було провакциновано десь близько 1500 осіб. Напевно, протягом дня подалі так теж були додавання до цих даних. Так, дійсно. На даний час взагалі хочеться дивитися на свій регіон улюблений з позиції такого загального, такого світогляду, так, як у світі відбувається. Тобто на даний момент в Одеському регіоні вакциновано трошки більше від 58 тисяч осіб. Якщо беремо такі узагальнені дані, що ми маємо десь в Одеській області 2 мільйони 300, там трішечки більше громадян, то це десь 2,6% від загального числа наших людей. Це нібито не дуже багато, дійсно, тому що ми знаємо, що є країни, які, причому це вакциновані однією дозою. Якщо візьмемо 2 дози, то це і того менше. Тому роботи ще є багато, і ми це маємо розуміти. Однак, дійсно, ми бачимо, як змінюється напрям думок наших громадян, дякуючи тому, що вакцинація стає більш доступною. Пам'ятаємо, скільки було проблем, і на даний момент понад 58 тисяч людей вакциновано. І от ті дані, які в мене є, що на ранок 7 червня, тобто те, що було сьогодні на 9-ту годину ранку, вакцинована отака кількість людей, і десь за добу вакцинуються 1600-1500, от таке число осіб. Важливо те, що процес пішов. Знаєте, як це? Процес пішов, господа присяжні засідателі, от ми маємо це зараз. Той факт, що на сьогодні ми вже маємо такі прецеденти масової вакцинації. Звичайно, це добре, що про це кажуть і ЗМІ, тому що це така відома всесвітня практика з покращення доступу наших громадян до вакцинації. Тому що, щоб не казали, все ж таки країна, яка має певний дефіцит, звичайно, ми маємо певний дефіцит вакцин, однак ми зараз не бачимо, щоб були великі там черги, так? Тобто люди спокійно можуть піти відвакцинуватися. Ті люди, категорії населення, які вакцинувалися спочатку, згідно з дорожньою картою, вони продовжують вакцинацію. Тобто зараз відбувається 2 паралельних процеси. З одного боку продовжується вакцинація тих категорій наших громадян, які були прописані в дорожній карті. З іншого боку, вже розпочата масова вакцинація тих людей, які бажають це зробити за власною таким бажанням. Йдеться про обов'язкову категорію, це 65+, так, наскільки я розумію? Скажімо так, це така бажана категорія, 60, ми навіть кажемо 55+, так? Угу. Бачимо вже сьогодні, що якщо з початку пандемії мова йшла про те, що група ризику – це 65+, потім ми бачили, як помолодшала категорія цих людей, пацієнтів, ми бачили, що і важкі хворі були пацієнти 55+, тому ми зараз навіть, хоча офіційно 60+ категорії прописані населення, це саме ті люди, які вакцинують Pfizer-ом. Однак, все ж таки, ми говоримо про те, що 55 і старше – це все ж таки зараз вразливі категорії населення, згідно з тих даних, які ми маємо. Угу. Я хочу нагадати нашим телеглядачам, що ми наживо працюємо, можемо приймати ваші дзвінки. Якщо у вас є питання щодо вакцинації, щодо того, чи можна обрати вакцину, яка вакцина більш безпечна, за який термін після того, як ви перехворіли, варто робити вакцинацію, сподіваюся, ми зможемо дати відповіді. І ставимо питання до вас, чи вже прищепилися ви проти коронавірусу? Перший варіант відповіді – ні і не буду. Другий – так, поспішав або поспішала це зробити. Я знаю, що ви, як медик, за планом зробили вже 2
два щеплення, так? І так, і не дуже. Я зробила не за планом. Я поперед батька в пекло, як то кажуть в народі. Я зробила раніше плани. Я відносилась до категорії, до другої категорії наших лікарів. Тобто я не є особою, яка працює з коронавірусними хворими. Тому я мала вакцинуватися у другу хвилю. Однак, якщо ви пам'ятаєте, така була панічна ситуація на початку вакцинації. Багато хто відмовлявся від цього. Мені дуже шкода, що таке відбувалось, тому що такий момент політиканства, який був у наших ЗМІ, який дуже погано показував вакцинацію взагалі як процес. І тому я прийняла таке рішення як медик, як людина, як лікар, як людина, яка яка і хотіла це зробити. І я вакцинувалась в першу хвилю тією вакциною, від якої відмовилися мої колеги. Тому дійсно це було 26 лютого. І 26 травня я вже вакцинувалася вдруге. Тому дійсно вже пройшло 2 тижні. Маю паспорта, сертифіката певного. Так що дійсно відчуття, звичайно, захищеності. Я казала, що коли я хворіла, в мене основна думка, яка була, що перше, що я зроблю, як тільки вакцина з'явиться, я вакцинуюся. Але ж я правильно пам'ятаю, що ви хворіли і між вакцинаціями, чи ні? Ні. Я хворіла до першого. Так, я хворіла на Новий рік. Тобто ні, я хворіла до того, в мене не було захворювання між вакцинацією. Тобто цей період після вакцинальний, він у мене був. Звичайно. Вакцина була одна і та сама, перша і друга. Так, вона була одна і та сама, це була AstraZeneca. Однак першого разу нас вакцинували AstraZeneca Covishield, яка виготовлена була в країні Індія. Потім, ви пам'ятаєте, була проблема з Індією. Індія перестала постачати згідно з тими домовленостями, які були. І другу дозу ревакцинацію я вже отримувала AstraZeneca, але яка виготовлена в Китаї. Тобто це така допустима така можливість. Компанія AstraZeneca, дозволяє. І вони ідентичні, ці вакцини, вони просто в інших місцях зроблені. А зараз, до речі, ми отримали 31 700, наскільки повідомив про це обласний центр громадського здоров'я, це AstraZeneca виробництва Італії. Так що, так. От бачите, навіть ви так до цього відноситесь. Знаєте, мені дуже сподобалось бувший посол Канади в Україні. Він такий вебінар проводив про те, як в Канаді це відбувається. Він це назвав вакцинальним расизмом. Угу. Тобто, коли вважається, що в якійсь країні краще, насправді є певна упередженість. Так, на жаль. Ви коли обирали вакцину, я чому так питаю про ваш особистий досвід? Тому що от саме такі конкретні історії, коли сидить гарна, здорова жінка і розповідає про те, як у неї це відбувалося, оця особиста історія, вона, можливо, комусь допоможе свій вибір зробити. Ви вивчали, які вакцини є? Чи не ризиковано вакцинуватися саме індійською вперше, а потім китайською вдруге? Чи, може, треба почекати? Ви розумієте, по-перше, я дуже добре орієнтуюсь в тому взагалі ситуації в вакцинах. Я це питання вивчила ще в період пандемії грипу. H1N1 – це була така важлива опція, і я розумію різницю між вакцинами, між тим, як їх виробляють і так далі. Та, звичайно, коли почала йти мова про те, що будуть дозволені, що вже дозволені вакцини, попри те, що ще тривають клінічні дослідження, я, звичайно, за цим слідкувала. Однак я відношусь до категорії людей, які впевнені, що, якщо є будь-яка вакцина доступна, треба нею вакцинуватись. Тобто я не ставила на меті обирати вакцину, це для мене було принципово важливо. Я вважаю, що ті вакцини, які допущені, я знаю, наскільки ретельно і скрупульозно відносяться міжнародні організації до
реєстрації цих вакцин, як проходять дослідження на безпечність вакцин. Тобто, розуміючи це все, розуміючи, що стоїть за цими цифрами, які дають там 62% чи 92%, я це розумію, чому? Тому що, ну, вибачте, та ж сама AstraZeneca дала 62-92%, і всім здалося, що це дуже мало. Однак, про що ми говоримо? Ми говоримо про те, що будь-яка компанія, вона досліджує певні режими використання вакцини. І от в одному режимі вони показали 62% ефективності, а в іншому 97%. То, звичайно, компанія не рекомендує нам застосовувати той дизайн вакцинації, який дав 62%. А тобто, що ви маєте на увазі під словами режим або дизайн? Ну, режим, дизайн – це в якій послідовності здійснювати. Угу. Так? Тобто спочатку було 28 діб ревакцинація, потім продовжувалися дослідження, накопичили вони і дослідили, що краще 3 місяці, 12 тижнів. Так? Тобто мова йде про те, що компанія пропонує на той момент дослідження найкращий варіант, так? Режим можна так назвати, можна дизайн. Це вже мої формулювання. Тобто я розуміла, що все рівно нам рекомендують той варіант вакцинації, який показав найкращий результат. Це по-перше. По-друге, знаєте, я завжди так кажу, що якщо на мене напали там собаки десь, да? Тобто я можу, звичайно, розраховувати, що колись у мене буде якийсь дуже ефективний пістолет, але я беру палицю, починаю нею відбиватися. Так? Тобто треба захищати себе тим, що доступно. Окрім того, я, звичайно, розуміла, який дефіцит зараз вакцин у світі. Як це відбувається, це, ну, навіть Всесвітня організація охорони здоров'я говорить про це, що про те, що це не дуже справедливо, те, що відбувається. Я не хочу вдаватись до тої політики, чому хтось має вакцину, хтось не має. Це не моя компетенція, я це не розумію. Я розумію лише те, що яку вакцину закупила моя держава. Якщо я цю вакцину рекомендую іншим людям, то, звичайно, природно я маю це зробити сама. Інакше бути не може. Тому я не обирала. Я зараз навіть не готова вам сказати, що якась вакцина краща, якась гірша. Немає таких досліджень. Досвід однієї конкретної людини, навіть дуже такого фахового лікаря, якогось дуже з великим стажем роботи, не може бути аргументом в ситуації, коли є нове захворювання, коли увесь світ досліджує щось, коли весь світ пробує, коли весь світ використовує ті методи захисту, які є. Тому для мене питання не стояло, яка вакцина. Для мене стояло питання, я могла вакцинуватися в другу хвилю, як людина перехворівша, я могла ще трішечки почекати місяць, дати можливість іншим людям відвакцинуватися. Однак, коли вже так стало, що були вільні вакцини, то я це зробила якнайшвидше. От ви вказали на те, що могла би ще почекати. Ви знаєте, на 100% ви серед своїх пацієнтів, напевно, теж чули цю відмовку. Я перехворів, у мене ще є антитіла, тому ну, навіщо мені це робити? Але я знаю, що імунологи все ж таки рекомендують, у тільки є можливість вакцинуватися, навіть якщо антитіла є. Знаєте, Ольго, це є, знаєте, є таке казніть нельзя помілови, так? Коли люди читають поміж стрічок, ви, мабуть, теж зіштовхувалися тим, що ви кажете нібито зрозумілі речі, а вас не дуже зрозуміли, так? Тобто, чому пішло це від, на жаль, клінічних лікарів, дійсно не від імунологів, що треба, що якщо перехворів, то не слід цього робити. А тому що керуючі організації світового рівня, ну, наприклад, в Америці це CDC організація, так? Тобто вони, розуміючи, що буде дефіцит вакцин в всьому світі, неможливо, немає таких ресурсів у світі, щоб відразу зробити таку кількість вакцин, щоб людей захистити. Вони, розуміючи це, дали перелік певних правил, що людина, яка перехворіла, вона може почекати, дати можливість відвакцинуватися і захистити себе тій людині, яка не хворіла. Це, знаєте, як в літаку. Спочатку на себе надягаєш маску, потім на дитину. Тобто можливості безпеки, вони продумані таким чином. Чому наші виключно на післярадянському просторі лікарі це зрозуміли, що не треба вакцинуватись, мені важко сказати. Дійсно, логіки в цьому немає жодної. Тобто, дійсно, я могла почекати, але я не повинна була чекати. Так? Тобто, якщо вакцин би не було, я дійсно повинна була б вітати можливість
і навіть не претендувати на те, щоб вакцинуватися. А чому імунологи так кажуть? Тому що вже давно відомо, давнісінько, відповідно до більшості інфекцій, що імунітет, набутий після вакцинації, він стійкіший. Тобто природний імунітет – це добре, однак будь-який природний імунітет, він дуже різнобарвний, тобто різний у різних людей. Тобто от люди в нас кинулись там робити титр антитіл, але виявилося, що рівень антитіл, він говорить лише про те, що вони є. Все. Іншої, будь-якої іншої інформації клінічної він не несе. Тобто, якщо в мене мало антитіла, а у вас багато, це не значить, що я не буду хворіти, а ви будете. Чому вакцинація взагалі є стратегією керування інфекцією? Тому що, коли вакцинуються, отримують стійкий певний імунітет, який у більшості людей триває певне кількість часу. Тобто, мова йшла про те, якщо я або хтось, якась інша людина перехворіла, то, ну, теоретично я можу мати 90 діб для того, щоб мене захищали мої власні антитіла. При тому, ще раз кажу, навіть якщо їх буду визначати, то це ні про що не говорить, тому що захворіти лише, все одно можна, так, якщо вони все є. Все рівно я могла б захворіти, так? Це залежить від того, яка напруженість, вірусна нагрузка, навантаження яке, так? Тобто в мене його не було, і в мене ймовірність захворіти вдруге була не дуже висока. Тобто я могла чекати. Однак це не значить, що я не могла зробити те, що я зробила. Тобто це мені жодним чином не могло нашкодити. Розуміючи, як діє вакцина, я, наприклад, не розуміла, чому воно може, ну, теоретично навіть нашкодити. Тому я прийняла таке рішення, тому я про це завжди писала. І не будучи не імунологом, будучи лікарем взагалі, я все ж таки посилалась на тих авторитетних людей в імунології, які в цьому розуміються. На жаль, саме імунологи, лише імунологи, вони от такий виважений такий підхід продемонстрували. На жаль, клініцисти, не всі лікарі, які займаються клінічною практикою, вони були менш категоричні з цього питання. Мені здається, це пов'язано з тим, що це нова інфекція. Нова інфекція, ми мали проблеми лише з коронавірусними захворюваннями, це зараз SARS, да, або в MERS, однак він був не в нас, а він був там в теплих країнах і подолали. Десь далеко, так? А ви перевіряли рівень антитіл вже після вакцинації? Ні, ви на 100% впевнені, що там все спрацювало? Я не маю жодного, я ще раз кажу, імунітет – це дуже складна система організму. І ось навіть ці студії, пам'ятаєте, тут колись була людина, яка говорила про те, що психологічно і їжею можна підтримувати імунітет. Я з цим згодна, тому чому ні? Але ці заходи добрі, так, якщо працюють? Так, він настільки багатогранний імунітет. І, знаєте, я десь років 15 назад дуже слідкувала за цим і потім зрозуміла, що в імунній системі не все так просто, як нам здається. Ну, наприклад, якщо в гормональній системі, якщо нам чогось не вистачає, ми трішечки додали і вирівняли показник, так? І ми лікуємо протилежним. Висока температура ми даємо, знижуючи і так далі, так? А імунна система, виявляється, дуже складніше працює. Для когось висока температура – це добра реакція, непогана, так? І дуже різноманітні показники, саме лабораторні. Тому імунологи, скажімо так, кажуть, і з ними згодні ті, хто займаються питаннями вакцинації, про те, що чому контролюється саме ефективність у сенсі, скільки захворіло чи не захворіло пацієнтів в тій групі чи в іншій. Саме тому, що мова йде не про конкретні показники імунітету, хоча в клінічних дослідженнях, звичайно, це все досліджувалося. Ці всі показники, це входить до протоколу, зазвичай, дослідження клінічного. Однак масово застосовувати це не має жодного сенсу, тому що, повторюю, можна мати високі показники антитіл і при цьому захворіти повторно. Давайте повернемося до центрів, щоб ми дали максимально чітку інформацію для наших глядачів. Чи будуть вони працювати протягом тижня, двох, трьох, тому що оцей центр, який перший масово відкрився на території стадіону Юракадемії, він пропрацював 2 дні і потім не застали там нікого вже. Скажімо так, я так розумію, що ми маємо певні особливості, так? Тобто організатори охорони здоров'я, вони вирішили для того, щоб, ну, скажімо, організували отакий початковий
скажімо так, як то кажуть, показовий, да, показову вакцинацію у стадіоні юридичної академії. Це зв'язано з тим, що так було організаційно зручно. Це центр міста майже, так? Тобто люди туди сходили. У мене немає інформації, чому він більше не діє, так? Чому сьогодні це інші центри. Однак це не має жодного значення, чому це так. Ми знаємо лише про те, що сьогодні працюють центри в мегадомі на Толбухіна, тобто для того, щоб люди були, було доступно людям, які живуть в селі, ну, Таїровський масив, uh-huh. так? Далі інший, Фонтанскай, це середньофонтанська, великий торговий також центр, це другий, така друга локація. Третя локація для селища, для посілка Катовського, це біля великого також центру, сіті-центр, там є загальноосвітня школа номер 15. Ну, і в Ізмаїлі ще один центр, тобто такі кількість центрів. Я не маю, на жаль, інформації, як довго вони будуть працювати, ці центри. Однак наразі зараз вони працюють. Тобто сьогодні ще можна? Ну, сьогодні, за так. часом ні, 19, за часом 12, так? Так, звичайно, закриті зараз вони вже ні. Але завтра, можливо, ще так. можна буде туди наглянути. Мене трішки здивувала вибір місць, супермаркети. Чи це не нормальна практика? Це нормальна практика, скажімо так, супермаркети як елемент доступності. Тобто жіночка йде собі купити для сім'ї вихідний день. Куди ми ходимо в вихідні дні? Ну, більшість тих, хто працює, входять все-таки, хтось на базар ходить, ну, дякуючи. Зазвичай в супермаркеті все ж таки кращі умови, так? Супермаркети, ну, от, наприклад, в Германії є на зупинках, в аптеках і так далі. Тобто, це місця, де є найбільшу кількість людей, де вони приходять за іншими справами і можуть, ну, одночасно зробити це для себе. Тобто, тут, знаєте, ми не піонери, ми піонери лише в тому, що ми в своїй країні це перше започаткували, Одеса. Я дуже пишаюся цим, чесно кажу. Однак, це така відома практика. А Київ вже перше розпочав? Ні, Одеса була перша? Одеса була перша, так. Ага, тобто, навіть на вісті. А як так сталося? Я, до речі, хотіла вас спитати, чи немає у цьому політичного підґрунтя, до речі. Ви вказали, я не політик. Але все ж таки, змінився міністр, звичайно. І одразу ж почалася звичайно, масова вакцинація. Звичайно. Дивіться, я про це казала ще до того, як був попередній міністр, що у мене склалось таке враження, ще раз говорю, це не інсайдерська інформація ніяка, я не знаю ні про які там відношення, так? Я бачила те, що я бачила, я аналізувала те, що аналізувала. Розумієте, лікарі, ми іноді аналізуємо симптоми для того, щоб робити загальний вигляд. І було очевидно, що попри те, що наш міністр любив бувший міністр, так? Любив виходити, читати цифри гарним голосом, розводити руками. І все. Ну, ми по-іншому не бачили. Ми розуміли, що хтось це ж робить. Коли ми на території отримуємо інформацію, коли ми отримуємо аналітику, коли ми отримуємо оту дорожню карту. Тобто це хтось, якась команда мала робити. Угу. Зрозуміло було по європейськості. Там же в чому проблема в них, як я зрозуміла, була. Пан Ляшко, він такий проєвропейського налаштування, така людина, фахівець. Тобто він і його команда, вони слідкували за тим, що відбувається. І навіть у ті якісь речі, які нам здавались безглуздими, пам'ятаєте, всі його поплюжили за те, що він сказав, що маски одягли, коли заборонили ходити у парки із масками. І він потім якось сказав, обмовився, що ну, ми це зробили з дисциплінарною метою. Але якби ми до нього не відносились, але так воно і було на той час. Тобто інші країни це зробили. Всесвітня організація охорони здоров'я на той час не наполягала на масках, щоб всі ходили. Всесвітня організація охорони здоров'я на початку пандемії говорила про те, що маски мають носити лише хворі і ті, хто за хворими доглядає. І ми, люди, які за цим слідкували, ми теж про це казали, і, зокрема, на ефірах. А потім ми бачили, що ми бачили? Бачили те, що в інших країнах люди ходять в масках і почали дорікати нашим керівникам. Ну,
знову ж, з політичних моментів, що ось, а ми нічого не робимо. Звичайно, люди, коли перебувають на таких посадах, вони не можуть на це не звертати увагу. Тобто, десь вони робили так, як всі. Тобто, от вони домовлялись, потім в якомусь інтерв'ю пан Ляшко сказав про те, що вони спілкуються з іншими країнами. Тобто, вони домовлялись про те, що більш-менш були заходи організовані, ділилися, скажімо так. І це можна зрозуміти, в медицині так прийнято. Тому в мене склалося враження, можливо, я помиляюся, це знову кажу, не яка не сандерська інформація, в мене було відчуття, що команда Ляшко, вона от тихо, спокійно працює, а якісь такі моменти політики, там, закупівля вакцини і так далі, потім був скандал у пана Степанова з закупівлею ліків, тобто державною організацією, яка розпочала нібито перемовини. Тобто там щось таке відбувалося, чого я, наприклад, не розумію і не хочу навіть це вникати. Я цього не второпаю в межах того, що я міркую як лікар. Але було зрозуміло, що команда Ляшко, вони все ж таки діють згідно з тих рекомендацій, які є всесвітніх організацій, і я це бачила. І тому в мене було сподівання, що все ж таки те, що відбувається, воно відбувається правильно. Це завжди змінювалося щось, так? Тобто ми бачили, що спочатку одні були рекомендації, потім інші. В цьому немає нічого поганого, навпаки. Гірше, якщо дають одні якісь рекомендації, вони вже застаріли, а ми ще їх дотримуємось. Тобто складалось враження, що ця команда, вона працює у, скажімо, руслі того, що є в всьому світі. А вам не здається, що те, що Одеса стала першою, виправдавши Київ, може розглядатися як такий собі метафоричний ляпас пана Ляшка, пану Степанову? От нібито твій за досвідом політичним регіон, а от я тут одразу ж їх і почну вакцинувати. Пані Ольга, я це бачу геть зовсім по-іншому і зараз поясню як. На мій погляд, ще раз кажу, це на мій погляд, можливо, я помиляюся, але я думаю, що ні. Це ефективність роботи команди нашого губернатора. Тобто ми маємо сьогодні губернатора, який, на відміну від молодих, скажімо так, керівників, має великий досвід управління великим регіоном. І по моїй інформації, якраз пан Гріневецький, він вважався тривалим чином, і я не знаю іншої інформації, одним з найефективніших губернаторів. Так? Ми сьогодні бачимо, що в нього в повічниках пан Волошенков, який тривалим чином займався у царинах безпеки держави. Тобто ці двоє людей, на мій погляд, можливо, я помиляюся, але мені так здається, вони дуже добре розуміють, що таке безпека держави, що таке безпека регіона і що таке безпека епідеміологічна в тому числі. От тут же, знаєте як, Міністерство охорони здоров'я має працювати з регіонами. На мій погляд, основна проблема Степанова була в тому, що він виходив сам, красувався, а він зовсім не працював з регіонами. Тобто не було роз'ясняльної роботи з губернаторами. Не всі ж губернатори це розуміють. Наш попередній до того губернатор, який був, ми до нього збирались лікарськими волонтерськими спільнотами, ходили і пояснювали, що треба тестування, що треба те. Просто людина не розуміла не тому, що він хороший чи поганий. Сьогодні ми маємо керівництво області, яке, на мій погляд, добре розуміє, що таке безпека держави. Ось ми маємо ефект. Тому саме вони, я не здивована тим, що саме вони почули, тому що те, що це треба робити, це ніякий не секрет. Тому я не можу 100% казати, мені здається, це ніякий нікому не ляпас, мені здається, це просто. Ми маємо сьогодні вже перші такі кроки ефективної роботи команди нинішнього діючого губернатора, його команди по забезпеченню безпеки епідеміологічної нашого регіону. Не варто і скидати заслуги, мені здається, пана Ляшка, тому що попередника прибрала саме тому, що рівень вакцинації не було дотримано на гідних щаблях. А тут так сталося. У нас є телефонний дзвінок. Вітаємо вас, добрий вечір, ви в ефірі. Добрий вечір. Алло. Алло. Ми вас чуємо, кажіть. Да, добрый вечер. Меня интересует вопрос. Мне 73 года. Я хочу сделать вакцинацию. Сколько это будет мне стоить? Первый раз. Меня интересует этот вопрос.
Дякуємо. Дякую. Слухайте дуже уважно. Ну, по-перше, це безкоштовно, а далі, як це зробити, розповість Світлана. Спасибо большое за вопрос. Это очень важно. Ольга уже сказала, я подчеркиваю, вакцинация в нашей стране проводится бесплатно. Государство закупило вакцину. Вакцина вся, которая закуплена, она по номерам, она контролируется и она бесплатна. Вакцинироваться вы можете двумя путями. Путь первый. Вы можете прийти, обратиться к своему семейному врачу, семейные врачи составляют такие списки, и вам перезвонят, когда будет возможность это сделать. Путь второй. Есть такая система, как это, приложение ДИЯ, где можно зарегистрироваться. Ну вот по-разному говорят. Одни говорят, что это легко сделать, другие говорят, что не очень. И третий путь – это вот прийти в порядке живой очереди вот в такой вот центр, где проводится вакцинация, и зарегистрироваться. И вот есть еще дополнение, которое я немножечко неправильно синтерпретировала. Мне подсказывает Центр громадского здоровья, что вот такие массовые вакцинации будут продолжаться во все выходные. То есть это не каждый день. Не в будний день, а в выходные. Чи будуть змінюватися адреси, якщо Центр громадського здоров'я, я так розумію, нас дивиться теж наживо? Так, я попросила, щоб, якщо будуть, я ж не є їх співробітником, можливо, будуть, я просила якісь питання, які, на які я не зможу відповісти. І я попросила, щоб на ці питання мені допомагали відповісти. Дійсно, це такі центри вихідного дня, можемо так сказати. Тобто, в любой момент вихідний день є сайт Центру громадського здоров'я, ну і це буде в СМІ відображатися. Тобто, де в следующий раз буде така вакцинація. Я так зрозуміла, що не в цих центрах, про які ми зараз з вами. Тобто вони будуть змінювати адреси, так? Так. Ну, до речі, я хотіла і спитати, тому що от 15-та школа, так, на селищі Котовсько, а не сітіцентри, які поряд, хоча б було б більш логічно зробити саме там в сітіцентрі, а не в школі, де, до речі, і тривають і ЗНО, і є табори дитячі ще. Ви знаєте, мені здається, я думаю, що це тут залежить від того, які заклади, ну, скажімо так, налаштовані на таку співпрацювання. Угу. На співпрацю. Наскільки я розумію, у самих центрах працюють представники медико-санітарних... Так, це декілька мобільних бригад поліклінік. От я дивилась, наприклад, на Таїрова, на Толбухіна, в цьому центрі, Мегадомі, угу. Там працює міська поліклініка, первинний центр так. Медико-санітарної допомоги номер 3. Там Олена Колоденко працювала, Олена, так? Так, так. Угу. Саме пані Олена Колоденко, розумниця, красуня і взагалі молодець великий. Далі, дивіться, Сімафорний 4, це біля нас тут недалеко, на сіті-центр. Фонтан-Скай. Так, Фонтан-Скай. Так, точно. Номер 2. В них от завчора щеплено 482 особи. Тобто це Центр первинної медико-санітарної допомоги номер 2. Там, де на посілку Котовського, біля сіті-центра, Центр первинної медико-санітарної допомоги номер 5. Тобто це ті бригади, навчені люди, які пройшли тренінги, які це роблять дуже ефективно і фахово. Ну, я читала звіти колег, які були там на місці. Це не колеги з телебачення, а колеги з видавництв. І вони вказували на те, що, по-перше, не було черг. Чи дивно, чи не дивно, ви скажете свою думку. По-друге, все дуже чітко працювало. Тобто людина прийшла, зареєструвалася, зачекала, потім її оглянув лікар, що дуже важливо, до речі, і я так розумію, неформально оглянула, а зробила це за протоколом. Потім вже вступають у дію медсестри, вони, власне, роблять щеплення, потім людина перебуває на догляді, не знаю, який час, але деякий час вона має провести там, на цьому місці. Ну, не дай Бог, щось станеться, так? Звичайно, саме кропітка робота – це ввести оці первинні дані в систему електронну. І спочатку, коли це тільки розпочалося, застосовувалися ці вакцинації, от, коли я проходила в медичних закладах, там не дуже ж такі, обсяг приміщення великий був, і трішечки були черги спочатку. Але потім дійсно вони впрацювалися, ну як будь-яка справа, і вони зараз чітко, вони працюють чітко за протоколом, вони аналізують, наскільки я знаю,
знаю, я декілька разів мала таке можливість побачити, як вони аналізують помилки якісь, такі, серйозних помилок немає, але якісь, такі там моменти черг чи ще чогось тому. Я вважаю, що те, що немає черг, це добре, а не погано. Тобто це говорить про те, що продумана система, вона налагоджена, вона налаштована саме на ту кількість людей, яка, скажімо, ймовірно прийде на вакцинацію. Тобто це добрий показник. Нам же не треба, щоб як на горі Мирон у нас там всі одне одного подивили. Так? Ну що ж, ми будемо морально готуватися до наступних вихідних. Я маю на увазі ті люди, які не встигли у ці вихідні. Я не встигла, я вам пояснила, чому не було при собі документів. Я і пояснюю, до речі, нашим глядачам, не було при собі документів, хоча бажання у суботу зробити щеплення було великим. Але ж ми завантажили Дію і спробували записатися у Дії на вакцинацію. У нас це не вдалося, тому що в Дію нині можна записатися, судячи з інтерфейсу, тільки перебуваючи у тих категоріях, які мають за дорожньою картою зараз вакцинуватися. Тому можна просто прийти в живу чергу, але треба мати обов'язково при собі паспорт та ідентифікаційний код. І маємо ще один дзвінок. Вітаємо вас. Добрий вечір. Добрий вечір. Будь ласка, поясніть мені, яку можна вакцину зробити? Яка є вакцина в наличі зараз в Одесі? Дякуємо за питання. Дякую. Сьогодні в Одесі є три варіанти вакцини. Ті вакцини, якими вакцинують зараз у центрах, про які ми говоримо, вакцинують CoronaVac. Це класична вакцина. Вона виготовлена по тій технології, які зазвичай виготовляли всі вакцини, якими нас ще в дитинстві навіть вакцинували. Тобто це, скажімо так, ослаблений, убитий вірус, і вакцинація проходить цією вакциною. Це вакцина безпечна, вона має сертифікати міжнародних організацій, вона минулого тижня була зареєстрована Всесвітньою організацією охорони здоров'я як вакцина, яка може застосовуватись у разі вакцинації, навіть її буде дозволено з нею після такої вакцинації виїжджати за кордон, коли буде закордонні паспорти. Друга вакцина, яка сьогодні є, це вакцина Pfizer. Цією вакциною вакцинують певні категорії наших громадян. Це військові, це інваліди, які перебувають вдома, маломобільні. Тобто це певні категорії населення. Є вакцина AstraZeneca, вакцина Pfizer, звичайно, також вона має сертифікати, вона має дозвіл, після неї можна також буде відвідувати інші країни, якщо буде паспорт такий загальний зроблений. Далі, третя вакцина, яка є, це вакцина AstraZeneca, це вакцина векторна. Вона буває виготовлена в різних країнах. Вона може бути виготовлена в Великій Британії, вона може бути виготовлена в Індії, і ми вже пройшли вакцинацію, і називалась вона Covishield. Другий варіант вакцини – це був китайський варіант AstraZeneca. Ми також нею ревакцинували наших громадян. І сьогодні ми маємо на території також варіант AstraZeneca, який виготовлений у країні Італія. Ось три вакцини: Pfizer, AstraZeneca і CoronaVac. Є таке, напевно, кліше серед українців, і я це бачу по коментарям у Facebook, що Pfizer – це РНК-вакцина, так, по-перше, скажімо, і з цим, до речі, пов'язані побоювання, що це може бути втручання в ген-код людини, так? Це я кажу те, що читаю. Не будучи професіоналом. Але ж здається, що вона найкраща. І всі очікують, всі питають про неї, коли Pfizer буде у доступі. А чи можна навіть купити, бо є люди, які готові заплатити? Пані Ольга, скажіть, будь ласка, хто з ваших ведучих вашої компанії найкращий? Складно сказати. Красивіші. У нас всі красиві, всі гарні дівчата. Те саме скажу про вакцину.
Розумієте, для того, щоб поговорити, що щось не краще, треба проводити порівняльні дослідження. Ми з вами дуже один одного поважаємо, і взагалі всі жінки, які нам подобаються, вони нам здаються красунями. Так, так воно і є. Тому для того, щоб казати, що ця краща, це ж не конкурс красоти, так? От, і то там дуже не завжди справедливо буває, як так подивишся, тобі подобається одна дівчина, а обрали іншу. Тобто на сьогоднішній день немає такого поняття «найкраща вакцина». Те, що ми чуємо про Pfizer, я дуже поважаю. Pfizer взагалі така вакцина, яку 20 років створювали. Тобто вони створювали технологію цієї вакцини, вони ще не знали, проти якого проти якої зарази це буде, але вони створювали саму ідеологію, саму цю, логіку цієї вакцини. Вона дійсно передова, але в цьому її плюс і в цьому її мінус, тому що ми дійсно не знаємо, теоретично вона чудова. Як далі буде, ми не знаємо, але досвід тих вакцин, які вже є, вони інші дещо. Так, от Коронавак, яким сьогодні в нас на стадіоні вакцинували і в центрах, він відноситься до класичних вакцин, які добре вивчені, відомі, які в них бувають варіанти. Тож найбільше, можливо, безпечні? Ні. Тому-то і справа, що для того, щоб говорити за безпечність, треба порівнювати. Ніхто в світі цього робити не буде. Просто немає поки що матеріалу для цього, щоб робити. В цьому немає сенсу жодного. Так, чому? Тому що сьогодні треба вакцинувати. Всі вакцини безпечні. От про що ми зараз говоримо? Всі вакцини, які є, які дозволені, вони всі безпечні. Отже, якщо вони безпечні, ними можна захищатися. Так, яка з них краще, яка гірше, ми звикли. От ми маємо зрозуміти, що коронавірус взагалі нас дуже всіх має змінити, наш соціум. Якщо ми далі будемо так іти, цей кращий, цей гірший, ми маємо захищатись і маємо захищатися тим, що в нас є, що нам доступно. Звичайно, коли говорять політики про те, що ви купили якесь, неподобство, да, я не можу повторити те, що казав відомий політик, так? То ми підриваємо ми підриваємо взагалі основи того, що сьогодні світом напрацьовано. Немає сьогодні досліджень і не буде ніколи, ніхто не буде порівнювати вакцини, тому що в цьому немає жодного сенсу. Ми маємо мати вакцини, ми маємо мати доступність до них, ми маємо можливість вакцинувати людей. Комусь щось подобається, розумієте, сьогодні немає такої кількості вакцин, да, якщо ми прийшли в магазин і ми обираємо парфуми чи там помаду, можливо, тому що є вибір. Якщо вибору немає, треба захищатися тим, що є. Ну і безкоштовно ми обрати не можемо, так? Якщо там потім буде змога купити з часом, я то не думаю, що це часом буде змога купити, інша історія. Тому що просто вакцин мало в світі. Ну, деякий час згодом та з'явиться, напевно. Я хочу з вами обговорити, у нас просто дуже мало залишилось часу. Сьогодні Міністерство охорони здоров'я виклало інформацію про те, що починають видавати міжнародні сертифікати про вакцинацію. Я знаю, що навіть одна моя колега швиденько завтра вже отримує у наших випусках новин. Сподіваюся, ми зможемо це розповісти, показати, що це за сертифікат, як він виглядає, але вже є клініки, які їх надають. Що ви чули про це? Чи маєте ви? Напевно, це якийсь приклад нам зараз режисери показують такого сертифікату. Чи буде він виглядати в Україні так як само? Як ліжечка, так. Да. Так, ми не розуміємо. Казали про паспорт вакцинації, зараз кажуть сертифікат. Щось чули ви? І чи, може, ви вже маєте? У вас вже є два щеплення? Те, що я маю сертифікат про те, що в мене два щеплення, де вказані назва, дата, серія тих вакцин, які ввели. Чи буде дозволено цей сертифікат, який на офіційному папері тієї клініки, де є мій сімейний лікар. В мене сімейний лікар, наприклад, в Одрексі. І тому в мене цей сертифікат, він має вихідні дані цієї клініки. Так? Мені присилали, там були питання, присилали знайомі сертифікати
центрів первинної медичної допомоги. Тобто центр первинної допомоги, якщо сертифікує, вони на своєму бланку. Якщо будуть якісь такі форми, значить, просто ми будемо отримувати ці форми на підставі того, що ми маємо сьогодні ці сертифікати. Але ви не знаєте, чи можна буде поїхати за кордон із цим і показувати на кордоні? Поки що вони за кордоном, декларували, що можна буде. Сьогодні ще немає даних про те. Тобто, я так зрозуміла, що деякі країни це вводять. Поки що не всі вводять. Пам'ятаєте інтерв'ю прем'єр-міністра Ізраїля, який сказав, декларував, що навіть якщо будуть паспорти вакцинації, Ізраїль все рівно буде через ПЛР перевіряти. І буде свої, все ж таки буде ПЛР робити. Тобто, я думаю, що кожна держава буде приймати якесь своє рішення, однак більшість держав, особливо в цьому сенсі туристичні держави, такі традиційно туристичні держави, будуть, мені здається, йти в такому, в авангарді. На зустріч, власне, відпочивальникам. Давайте підбивати підсумки інтерактиву. 50/50. Ну, мені здається, що це показове опитування, тому що от поки що, 50% тих, хто готовий вакцинуватися або вже вакцинувався, це теж непогано. Ну, звичайно. Я думаю, що все ж таки це краще, ніж було на початку цього всього. І я, наприклад, знаю, що якнайменш 10 людей, які після того, як я вакцинувалася, як я про це говорила, вони, повіривши, пішли. Для мене це дуже важливо, тому що це говорить про те, що ми маємо більше пояснювати людям важливість цього. Якщо ми будемо це робити, це з одного боку. З іншого боку, ніхто в Одесі не відміняв адмінресурс. Адмінресурс не в сенсі того, щоб заставити, а в сенсі того, щоб пояснити і організувати, зробити. І я ще раз кажу, на мій погляд, сьогодні ми маємо, я дуже тішуся з того, що сьогодні ми маємо команду, яка розуміє важливість, яка почула міністра. Можна було ігнорувати міністра, але можна було його почути і зробити якнайкраще. На мій погляд, наша команда це зробила. Сподіваюся, і глядачі нас почули. Ми таку ретельну просвітницьку роботу провели все ж таки протягом цього ефіру. Світлана Галіч була головною просвітницькою ланкою сьогодні на 7-му каналі «Докторка медичних наук». Цей ефір для вас провела я, Ольга Гвоздецька, допомагала як могла. Слідкуйте за ефірами на 7-му, за новинами на 7-му. Заходьте на наш сайт, тому що там оперативно ми повідомляємо про усі новинки, пов'язані з вакцинацією. Якщо центри змінюють свої адреси ближче до наступних вихідних, ми обов'язково про це вам будемо розповідати. І ви найперші дізнаєтеся, де можна вакцинуватися, як це зробити, які документи про собі треба мати і процедуру, як це все проходить, аби ви були вже підготовлені. Дякую, що були з нами.